Благодійний турнір до Дня Гідності і Свободи на підтримку Збройних сил України за участі Національної збірної України серед ветеранів. Енергію свободи тільки не втрачай. Вболівальників. Перший матч благодійного турніру до Дня Гідності і Свободи на підтримку Збройних сил України. Господарі, верховина, зимна вода приймають національну збірну України серед ветеранів. 11-й Віктор Дучит. 7-й капітан команди Олег Пістун. 19-й Любомир Гнатьо. 5-й Ігор Васильєв. 17-й Ігор Краївський. 14-й Андрій Гутник. Отож, збірна України у жовтій формі. Номер 10-й Мирон Маркевич. 8-й Юрій Максимов. 55-й Володимир Язерський. 18-й В'ячеслав Свідерський. 17-й капітан команди Едуард Цихмейструк. 9-й Андрій Воробей. 6-й Олег Шилаєв. 12-й Микола Медін. 14-й Андрій Полунін. 11-й Олександр Чижевський. 13-й Андрій Хомин. 21-й Віталій Самойлов. 15-й Артем Старгородський. Верховина, зимна вода. Склад команди. Одинадцятий Віктор Дучит. Сьомий капітан команди Олег Пістун. 19-й Любомир Гнатьо. 5-й Ігор Васильєв. 17-й Ігор Краївський. 14-й Андрій Гутник. 15-й Богдан Кафтан. 16-й Олег Чернецький. 1-й Назар Кровець. 4-й Володимир Радський. 8-й Роман Корнелюк. 9-й Ігор Смоленець. 18-й Олег Смоленець. 10-й Назар Синишин. 3-й Володимир Іваньо. 21-й Ярослав Дунько. 22-й Іван Федун, 20-й Володимир Туркевич. Лисюк Остап, будь ласка, підійди до центральної трибуни. Остап Лисюк. У сьогоднішньому турнірі збірна України заплановано зіграти три матчі. Ось цей поєдинок з господарями зимної води. Згодом по його завершенні національна збірна України зіграє з волонтерами, воїнами Ліги ветеранів Львівщини. І на завершенні відбудеться ще один поєдинок за участю збірної України з футбольним клубом Слобожанщина, Харків. Перший поєдинок обслуговує суддівська бригада у такому складі. Арбітр матчу Ігор Савка, місто Городок. Асистент арбітра Юрій Голубець, місто Городок. Другий асистент арбітра Василій Васяк, місто Львів. В атаці збірна України Олег Шилаєв. Передача в штрафний майданчик. І вже господарі, верховина з м'ячем.
Цікавими обіцяють бути усі поєдинки. Смоленець лучить. Швидкий Назар Санишин. І м'яч виходить за лінію воріт. Мирон Маркевич з м'ячем. У складі національної збірної України, як ви помітили, ряд гравців, які вихованців львівського футболу, які у різні роки представляли національну збірну України. Ну, а звичайно ж, Мирон Маркевич очолював збірну України. Ще одна атака господарів. Краївський. Ні, не дістає м'яч Краївський. Так, шановні вболівальники, я попрошу дві хвилинки уваги. У нас тут така подія нещодавно відбувалася. На початку жовтня в Україні традиційно святкується День вчителя. І була дуже цікава ідея, яка втілилася в життя завдяки освітянам Земноводівської територіальної громади. Всім, не тільки вчителям, а й працівникам освіти, всі, хто залучений. Люди ці просто зробили дуже надзвичайно потужний, важливий крок для нашої майбутньої перемоги над російським окупантом. Люди відмовилися від премії, всі ці кошти спрямували на покупку швидкої для Збройних сил України. Ми це все зробили, швидка приїхала з Італії, тут ми урочисто передали її воїнам, і швидка виконує зараз завдання на Харківщині. І двоє воїнів приїхали, можна сказати, спеціально на цей матч, це само собою, і подякувати вам особисто за такий вчинок. Ганна Зіновіна, вам всім вчителі, всі, хто цю ідею створив і її втілив. І я зараз передаю слово Остап Лисюк, Сили спеціальних операцій. Прошу. Слава Україні! Приємно вас бачити, що ви не можете відіграти, які зараз у вас ще, на жаль, більше посилюється. Ми знаємо, що 2-3 місяці і перемога буде ваша. Передаю великі вітання, великий респект від хлопців з Києва. Це наші добрі друзі з 2014 року. Воювали разом ще тоді. На жаль, машина вже використовується по прямому своєму напрямку. Так, вона вже є в присоті. Але машина працює і не можу, щоб більше вона працювала тільки в наших справах, а саме для нас. Перемога буде за нами. Дякую. Так, Ганні Іванівні, якому дивиться 4-ї стрілецької роти територіальної оборони міста Києва Юрія Федоренка. Ахілес. І Гутнику Володимиру Степановичу. Володимир Степанович. Передасте. Дякую. Так, дякую вчителі вам. Я вже вам казав, що я теж трошки вчитель. Тому це вчинок дуже сильний, хороший і приємний. Будьте ж тут, зараз ми надамо слово представникам агробізнесу, представникам тих, хто допомагає цей матч організовувати. І не тільки цей матч. Такий матч збірної національної України триває вже декілька років по різних куточках України. Це футбол, ми знаємо, об'єднує, гуртує. Тим більше зараз футбол, як я вже казав і писав, це елемент психологічної реабілітації для воїнів, волонтерів, футболістів, вболівальників, для нас всіх.
тому що російський окупант хоче вбити нашу мову, нашу віру, релігію і спорт в тому числі. А ми це всі разом не дамо. Так, ми від національної збірної ветеранів хочемо вручити футболку для волонтерів. У вас дуже великий і важливий фронт, адже без вас ми не змогли наші військові надлишити допомогу. Ми дякуємо і всі об'єднуємося заради спільної мети, як і наш благодійний фонд, так і національна збірна серед ветеранів, і компанія «Агробізнес». Усі ми спільні, усі ми єдині, адже мета у нас одна – наша перемога. Ми віримо. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо Богу за кожен день і за цю мить, яку ми сьогодні можемо тут об'єднувати усіх, доєднуєтесь і організовуєте багато благодійних заходів. Це все заради нашого бажання. Дякуємо. Здоров'я усім і мирного неба. Дякую. Ця футболка не просто вручається не по мені, але це всім волонтерам, які об'єдналися, волонтери Ліги ветеранів, всі президенти наших команд Фенік Стефанов, Рух Львів, Ураган Бартаків, Кар'єр Сокільників, Верес Великий Любень, Газовик Комарно, Верховина Земновода, всі ветерани, наші футболісти об'єдналися. Ми вже маємо 6 поїздок на передову. Що ми робимо? Ми проводимо турніри, збираємо кошти, купуємо машини, купуємо те, що треба. І самі безпосередньо їдемо до наших воїнів. Остап знає, ми і в Остапа були, швидко приганяли, і в Олександра Іванишина, і всіх наших воїнів футболістів були там. Тому дякую вам. Ця футболка буде займе почесне місце колись, може, в нашому офісі. Дякую. Дякуємо всім нашим вчителям. Наш футбольний матч продовжується. Наразі рахунок у матчі між господарями Верховиної зимної води і національної збірної України серед ветеранів не відкрито. Команди проводять дуже активно цей матч, створили вже кілька моментів. І ось зараз штрафний для Верховини. Ігор Смолинець. По синій комбінованій формі виступають господарі. Верховина зимна вода. Радський у центрі. Контролює м'яч Верховина. І ще один фол. Ще один штрафний для господарів. Порушення фіксує арбітр матчу Ігор Савка з Городка. Назар Синишин біля м'яча і влучає у стінку. Капітан команди Едуард Цехмельструк розпочинає атаку збірної України. Назаренко. Рубей. І не дають можливості відкрити рахунок господарі. Володимир Радський. І Лучит просить м'яча. Отримує його. Віктор Лучит на правому фланзі. Атаки Верховини. А зараз компанія «Агробізнес». Ми знаємо, що на чолі компанії «Агробізнес» Олег Собуцький, Раїса Собуцька і Людмила Собуцька приготували смачні солодкі десерти для нас привезли. І зараз смачними круасанами вас будуть гостити. Прошу, починаємо з вчителів, пригощаємося круасанами. І так, виберіть коробку і йдіть так по людях, хлопці.
хто вийде верховини, Назар Синишин виконуватиме цей удар. Майструк Назаренко і може вийти швидка контратака, обіграє Назаренко опонента. Воробей. Назаренко, гравці національної збірної України. Олег Шилаєв. Продовжується атака збірної України і на виконання пробував Назаренко. М'яч пролетів сантиметрах над поперечкою воріт Верховини. Ось так на класі Ягеличить грандам українського футболу. Ми хочемо нагадати, що наш захід сьогодні є благодійним. І проводиться збір коштів на Збройні Сили України. Зокрема, там, де наші воїни варять польову кашу, всі можуть підійти скуштувати, там є скринька, хто скільки зможе, як вважає за потрібне, може долучитися. Також наші волонтери, благодійний фонд «Зимна вода» пропонують вам теж смаколики та глінтвейн. Підходьте, можете просто пожертвувати в скриньку. Всі кошти, виручені на сьогоднішньому благодійному турнірі, підуть виключно на потреби Збройних сил України. Дякую вам всім, гарної гри! Атака земної води і на місці воротар збірників. У центрі комбінує Верховина. І нагадуємо, що сьогодні працює польова кухня від воїнів Харківського університету Повітряних сил. Солдатська каша і чай безкоштовно. Тому прошу підходити. Всі бачать, дивіться, де є дим, де дими, звідки гарно пахне. Але тут ще шашлики пахне, то не тут. Там трошки далі є польова кухня солдатська. Прошу пригощатися. Олег Шилаєв. Верховина через центр намагається розпочати чергову атаку. Три поєдинки зіграє національна збірна України, один за одним матчі, тому матчі будуть відбуватися з так званих коротких таймів, тобто по 40 хвилин гра. Нагадаю, що після матчу з господарями збірна України зіграє з командою волонтерів воїнів Ліги ветеранів. І під завершення ще один матч української збірної з харківським клубом «Слобожанщина». Thank you.
Кровець у воротах Верховини. Розпочинає чергову атаку. Перехоплять збірники. Цехміструк. Гарно зіграв Шалаєв. Комбінує з Цехміструком і перехоплює м'яч господарі. Може вийти швидка контратака Верховини. Олег Черницький. Синишин. І у захисті збірна України Володимир Єзерський. Вихованець зі львівського футболу. Окрім Єзерського, сьогодні у складі збірної України грає Мирон Маркевич. Екс-наставник збірної України Олександр Чижевський. Микола Іщенко, який виступав за львівські Карпати. Олег Смоленець, Чернецький, а от для Верховини. Назаренко, Полунін, зірки українського футболу. Усі ми пам'ятаємо їх за виступами за національну збірну України, їхні красені голи. Це Микола Іщенко, екс-гравець львівських Карпат. Сьогодні представляє національну збірну України серед ветеранів. Ігор Смоленець, Чернецький, і переводить атаку на лівий фланг, це Роман Корнелюк. Знову центр, Чернецький. Потужний удар здалеку і не влучно. Мирон Маркевич на правому фланзі розпочинає атаку збірної України. Шалаєв, Маркевич, Єзерський, зміщує в центр атаки на лівий фланг. Єзерський. Андрій Полунін, який також виступав у складі львівських Карпат і був бронзовим призером. А це удар з ходу, потужний удар в виконанні Андрія Воробея. М'яч пролітає вище в ріг. Ось так атакує зимна вода. Протягнув півполя м'яч Роман Корнелюк. І не встигає до м'яча Назар Санишин. Назаренко з м'ячем, Полунін. Шалаєв проходить двох суперників. Цехміструк, Назаренко відважиться на удар. Радський з м'ячем, Корнелюк.
Нічия 0-0 у першому матчі національної збірної України проти господарів Земноводівської верховини. Заміни відбуваються в складі Зимної води. Повертається на футбольне поле капітан команди Олег Пістун. Нагадаємо, що заміни можна робити довільні. Будь-яку кількість. Мирон Маркевич. Цехмейструк. Комбінує на правому фланзі. Назаренко. І потужно пробуває Назаренко. Назар Кровець на місці. Воротар Верховини. Тут Назар Синишин, не вдається йому обіграти Єзерського. Очолює збірну команду України тренер Юрій Максимов. Радський з м'ячем. Непорозуміння в атаці господарів. Ярослав Дуцько був з м'ячем, втрачає м'яч. Ігор Васильєв. Синишин. І вирубає з м'ячем, може втекти. Віч на віч. Віддає передачу Назаренко. І влучний удар Івана Назаренка. 1-0. Сергій Назаренко 1-0 на користь збірної України. Артем Старгородський вийшов в складі збірної України, номер 15. Замінив він Полуніна. Атака через центр Верховини. Пістун, Синишин. Дунько. Не зміг Синишин обіграти Єзерського. Мирон Маркевич. Є тих вболівальників, які щойно підійшли. Нагадаємо, що сьогодні у нас відбувається
ряд поєдинків за участю національної збірної України серед ветеранів у межах благодійного турніру до Дня Гідності і Свободи на підтримку Збройних Сил України. Кошти, усі виручені кошти, долучайтесь, будуть використані для потреб Збройних Сил України. Також сьогодні працює польова кухня, де усі бажаючі зможуть причастуватися солдатською кашею та гарячим чаєм. Безкоштовно. Запрошуємо. Єзерський. Андрій Хомин. Не проходить м'яч до Назаренка. Хомин контролює його. Старгородський. Маркевич. Пістун з м'ячем, капітан Зимної води шукає партнерів. Радський. Не проходить м'яч на Чернецького. Шукає партнерів. Маркевич. Старгородський, Воробей. Комбінують гравці збірної України, Цехмейструк. Шалаєв. І забирає м'яч у Шалаєва. Це Ігор Васильєв, розпочинає атаку, пістун випереджає пістуна Єзерський. Цехмейструк, капітан збірної України, комбінує з Назаренком. Національна збірна України. Хіба руки на тебе? Єдиний гол у складі. Гравців у жовтій формі забив Сергій Назаренко. Синишин обіграє Іщенка. Цього разу не вдалося. Іщенко перехопує м'яч. Шилаєв. Старгородський на Маркевича. Володимир Радський. Володя Туркевич.
атакує верховина. Господарі прагнуть відігратися. 6 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. І дальній удар. Виконання Ігоря Смоленця. М'яч пролітає повз ворота. Любомир Гнатьок повертається на футбольне поле, заміняючи Олега Пестуна. Андрій Бережний, будь ласка, пане генерал, підійдіть до центральної трибуни. Андрій Хоман з м'ячем. Старгородський. Контролює м'яч збірники України. Це вже не перший поєдинок, не перший турнір на території Львівської області за участю ветеранів збірної України. Керівництво Ліги ветеранів футболу Львівщини вже провело такі матчі, такі турніри у різних містечках і селах нашої області. Сьогоднішній матч, сьогоднішній турнір отримує особливий статус на підтримку Збройних сил України. Тому усіх охочих, всіх бажаючих просимо долучатися коштами. Для цієї доброї справи. Володимир Радський виводить Синишина Назара. Єзерський. Час, як кажуть, працює на збірників, та й економлює, акумулює зусилля, адже збірні України попереду ще два таких міні-поєдинки. Такої збірна Назаренко. І перехоплює м'яч Олег Смоленець у центрі захисту верховини. І фолить Старгородський, штрафний для верховини. Все менше часу залишається у цьому поєдинку. Збірна України мінімально перемагає з рахунком 1-0. І не вдалося вробив обіграти воротаря верховини Назара Кравця. Кутовий для збірників. Сам Воробей буде його виконувати. Мирон Маркевич. Проходить м'яч до Шулаєва і потужний удар з близької відстані. Олег Шулаєв 2-0 на користь збірної України. Швидко і блискавично розіграли цей кутовий. І завершується перший поєдинок зі серії матчів благодійного турніру. Збірна України, верховина Зимна вода, 2-0
на користь збірників. Дякуємо, дякуємо команді Верховина, які все робили для того, аби зіграти добре. Вибачте, що ми вас довго трошки може балакали. Ми насправді кожен учасник турніру вболівальник любить вас і буде любити. І велике дякуємо вам за те, що ви сьогодні були в нас тут. Будь ласка, аплодисменти всім. Слава Україні! Патрульна збірна України переможця спортивного турніру в зимній воді. Прошу вас. Так, будь ласка, фото, невтомний волонтер, співорганізатор турніру, а аплодисменти всім, хто сьогодні буде мені все свято футболу зробити. Олег, рубок ваш. Так, і будь ласка. Так, і Наталя, будь ласка, медалі. Наталя Годима, своїм односельчанам, землякам. Будь ласка, медалі. Так, і зараз, поки народу отримують футболісти команди Верховина. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця, кров і любов, все побіг, літати в боротьбі за Україну. Дробич, Богдан Дробич, Бойко Андрій,